Здесь Вятом самое главное. Для вас вышиванка – это одежда или что-то большее? Это Украина. Здоровья! И вас, что для вас вышиванка? Я родился и вырос в такие сорочки. Это праздничная одежда или на каждый день? Ну, я вырос в такие сорочки. Сейчас она как праздничная. А вообще я вырос в такие сорочки. Вы ее помните? Вы первую помните сорочку? Да. Из домотканного полотна с вышивкой. Это работа мамы, бабушки? Не помню мамы или бабушки. Ну, я під Полтавою родився, і там ці всі традиції вищенки витримуються. Так мені треба доганяти. Запорожцям щось хороше. Усім запорожцям здоров'я, удачі і успіхів. І я добавлю, щоб в кожній сім'ї була вишиванка. Це було б добре, а так мало. Трохою хорошенько, а позаду загайдачний, а позаду загайдачний. Еще разочек. Сьогодні навіть головний бухгалтер нашої компанії прийшов в вишиванці. І вона дуже зраділа, що я зраділа тому. З праздником вас! Дякую, я вас теж вітаю. Сергій Макович, вам здоров'я, удачі, натхнення, я б так сказав. Давайте. Пожелайте запорожцям. Бажаємо нашим мешканцям міста Запоріжжя здоров'я, наснаги, вдачі і доброї волі. Ви пам'ятаєте свою першу вишиванку? Пам'ятаю. Як вона вам досталась? Мама вишила. Так. Вишиванка моя рідна, передня сапові, обіця кольорова нитка. С праздником, здоровья! Пожелайте запорожцам что-то хорошее! Поздравляем всех запорожцев с праздником вышиванки! Пусть наши украинские традиции сохранятся побольше и чтобы почаще видеть людей в таких красивых нарядах! Здоровья и удачи! В первую очередь здоровья! Здоровья и удачи! Это косички у нее или антенки? Антенки! Антенки! Здоровья вам! Вишиванки, а кожен день. І не тільки там на якісь свята, які нікому майже не потрібні, ми можемо святкувати хоч кожен день. Так. А щоб ми любили свою країну кожен день, свою мову і свою країну. Дякую, здоров'я. Это у неё первое путешествие. Ну, вишиванці перше. Да. Так, здоров'я, удачі, щоб у вас все було хорошо. Волга началась, девочка вышивает тут и там.